8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник загинув минулої доби на сході. Супротивник 11 разів атакував позиції військових. Російські окупанти били з артилерійських систем, мінометів важких калібрів, гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було біля Павлополя, Оріхового і Новотошківського. Там бойовики накривали вогнем із мінометів 120-го і 152-го калібру. Неподалік Авдіївки цілив ворожий снайпер. Київ і НАТО домовилися про спільні навчання в Одесі. Відповідний документ підписали напередодні у Брюсселі. Непорушну стійкість проведуть у жовтні цьогоріч. Учасники з України та держав-членів Альянсу відпрацьовуватимуть дії в кризових ситуаціях, як от кібератаки, напади на порти або захоплення транспортних шляхів. Оцінюватимуть вишкіл представники Вищої морської школи США. Загалом до тренувань залучать понад 200 фахівців. Щоправда, кілька країн НАТО виступають проти участі України у програмі розширених можливостей Альянсу. Про це повідомив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у штаб-квартирі організації в Брюсселі. Усі подробиці від Олени Абрамович. Офіційну заявку на приєднання до програми розширених можливостей НАТО Україна зробила у листопаді. Тепер український віце-прем'єр Дмитро Кулеба приїхав до штаб-квартири Альянсу нагадати про прохання Києва і попросив почати офіційний розгляд. Проте виявилось, кілька країн-членів НАТО проти приєднання України до клубу. Хто саме, Дмитро Кулеба не уточнив, проте запевнив, з ними ведеться робота. Ми працюємо з ними тут, в Брюсселі, ми працюємо з ними в їхніх столицях, і ми працюємо з їхніми послами в Києві. На всіх рівнях ця робота ведеться. Якщо раніше головним противником ініціатив України в НАТО була Угорщина, то тепер з Будапештом налагоджується конструктивний діалог, запевнив Кулеба. І перешкоди висувають інші країни. Як швидко вони будуть усунуті, невідомо. Проте Кулеба запевнив, що приєднання до програми розширених можливостей стане головним завданням і досягненням 2020 року у співпраці з НАТО. Мова йде про тісне партнерство, наближене до членства. Наведу вам простий приклад. Іноді, коли союзники планують навчання, вони визначають, що учасниками навчань будуть країни-члени і країни-учасники цієї програми. І ти автоматично випадаєш зі списку учасників програми, тому що ти не є її частиною і не береш участь в навчаннях. Якби ми вже були учасниками цієї програми, то у контексті ситуації зі збиттям нашого літака в Ірані ми б могли швидше отримати якісніші розвідувальні дані від наших партнерів. Зараз перевагами програми користуються Грузія, Швеція, Фінляндія, Австралія та Йорданія. Вони мають доступ до низки ініціатив НАТО, таких як проведення спільних операцій та навчань. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Поліція затримала ще одного члена угруповання, причетного до вбивства Аміни Окуєвої. Це Андрій Кравченко. Раніше він розповідав журналістам, що товаришує з іншим підозрюваним Ігорем Редькіним. Його у вівторок суд заарештував на 2 місяці. Аміну Окуєву розстріляли 2017 року на переїзді біля селища Глеваха на Київщині. Її чоловіка Адама Осмаєва поранили. За даними поліції, нападників було 7. Маршрутка з пасажирами потрапила в ДТП на Рівненщині неподалік села Суховоля. Легковик БМВ зіткнувся з мікроавтобусом. Внаслідок удару обидві автівки вилетіли за межі проїжджої частини у лісосмугу. Шестеро людей травмовані, двох ушпиталили. Потрощені машини з-поміж дерев витягали рятувальники. Винуватці в аварії зараз встановлюють правоохоронці. Через лавину в горах пакистанської частини Кашміру загинуло щонайменше 100 осіб. Днями в регіоні мили сильні хуртовини, рятувальники вже знайшли під завалами 14 тіл, а на півночі країни через морози загинули ще 24 людини. Не працюють школи, кілька автошляхів перекриті. 39 жертв від різкого похолодання і в Афганістані. Країну накрив холодний фронт із морозами і заметілями. Рясні снігопади і лавини зруйнували близько 300 будівель. Більшість загиблих – це жінки та діти, а також безхатьки. Через негоду рух багатьма автотрасами заблокований, навчальні заклади та державні установи тимчасово не працюють.
не відходи, а будівельний матеріал. Так пропонують розв'язати проблему утилізації пластику ентузіасти з Південної Африки. Про переваги їхньої технології – Ольга Жидецька. Гурт активістів сортує пляшки на складі в Кейптауні. Для них це не звичайний мотлух, а експериментальний будівельний матеріал – екоцегла. Як надати друге життя пластиковому непотребу, вигадали волонтери екологічної організації. Спочатку тару набивають папером чи ганчірками, потім обмазують цементним розчином і використовують як основу для зведення стін. Ми проведемо ще кілька випробувань. Спробуємо різні варіанти штукатурки та встановлення освітлення на стінах з екоцегли. Побачимо, що з цього вийде. Усі результати оприлюднимо, щоб кожен міг ознайомитися з перевагами та недоліками екоцегли. Таку технологію в Африці використовують уперше. Однак її розробники впевнені – це вигідна перспектива. З екоцегли можна зводити технічні споруди, паркани та навіть одноповерхове житло. Екоактивісти кажуть, її використання не тільки допоможе подолати дефіцит будівельних матеріалів, а й зарадить в очищенні країни від всюди сущого пластикового сміття. Щонайменше зайвий раз приверне увагу до проблеми. Ця екоцегла – тимчасове рішення. Наша мета – зосередитися на більшій проблемі – джерелі цих відходів. Потрібно припинити виробництво непереробліваних матеріалів. Ця екоцегла – тимчасове рішення. Наша мета – зосередитися на більшій проблемі – джерелі цих відходів. Потрібно припинити виробництво непереробліваних матеріалів і знайти їм альтернативу. До впровадження екологічних ініціатив активісти залучають молодь. Для цього по всьому Кейптауну організували невеликі пункти виробництва екоцегли. Вчителька місцевої школи регулярно приводить сюди своїх учнів. Діти допомагають заповнювати пляшки, а заодно опановують цікаві будівельні лайфхаки. Діти теж залучені до цієї справи. Це допомагає їм всебічно розвиватися. Тепер малеча знає про повторне використання відходів і друге життя для, здавалося б, непотрібних речей. Дуже яскраво. Раніше ці пляшки просто летіли в смітник, а тепер я бачу, їх можна застосовувати ще. Додаєш папір і маєш готовий будівельний матеріал. За повідомленням уряду ПАР, щороку на смітники в країні потрапляє майже 100 мільйонів тонн відходів. Переробляти вдається лише десяту частину. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Йорданські пампухи для бійців на Донбасі. Небайдужі львів'яни приготували гостинці для військових на Сході. Понад 2000 запашних булок і 150 метрів кров'янки. А ще фрукти, теплі речі і медикаменти. Усе доправлять армійцям, розповідає Христина Гашенко. Готувати передачу бійцям на передову львівські волонтери почали заздалегідь. Робота кипить. Вже понад 1000 пампухів готові. Кров'янка також. Все в процесі. За один день львів'яни приготували 150 метрів кров'янки, потім її порізали та упакували. Там є гречка, цибулька смажена, під гарлями тушили, смажили, кров. Це все вимішували, сіль, перець, начиняли тим в кишку. І тоді вже готову безпосередньо зроблену кишку ми її відварили. І тепер ми її заморозили, щоб вона свіженькою приїхала до наших хлопців на схід. Також на додаток до святкового гостинця волонтери напекли 2100 пампухів із вишнею та маком. Хлопці, які проходять службу на Сході, які воюють, знають, що таке для них свято. Йорданські пампухи самі смачні. І тому хлопці, щоб відчули, що вони є наші хлопці, що вони будуть так святкувати традиційно, як ми вирішили їм зробити отаке свято. Готувати для бійців на передовій не важко, розповідають волонтерки. Це вже не перший досвід. До Дня Миколая львів'янки відправили на фронт 12 тисяч вареників. Там є якісь тушонки, є якісь макарони, гречка, м'ясо, але домашнє вони там не можуть приготувати. Вони дуже сумують за такою їжею. І ми, галицькі жінки, збираємося в кубку, складаємо список продуктів, шукаємо спонсорів, які допомагають лише продуктами. Коштами ми нічого не беремо. Разом із кров'янкою та пампухами волонтери передадуть на схід спецодяг, медпрепарати та понад пів тонни фруктів. Зима, молоді хлопці, які потребують також вітамінів, вітамінос. І ми з їхнім проханням відправляємо їм яблука, мандарини, банани, апельсини. Усе спаковане вантажить в авто, котре й вирушить у зону ООС. У маршруті волонтерів 20 точок на лінії зіткнення. Наступного разу бійцям на передову львів'яни запланували приготувати яворівський пиріг та маківник. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.